Тут у нас такий собі експериментальний цех, де відшиваються індивідуальні замовлення. Більш такі кваліфіковані швачки, які можуть взяти новий виріб і підшити його. Тобто вони його розбирають, вже розписується технологія. Працює конструктор, який створює, в принципі, вироби. Анна Стародубцева – власниця підприємства з виробництва меблів. Їх виготовляла до вторгнення Росії в Україну. Після 24 лютого, каже, без вагань змінила напрямок роботи, коли почали просити пошити спорядження для військових. До війни ми шили меблі, у нас були машини для важких тканин. А потім перші дні війни до нас звернулися з Крупхабу з проханням прошити досить такий цупкий брезент, бо вони об'їздили по всьому місту, тобто і не одна машинка не брала. Це були для переносних ракет такі ось брезент у рюкзачки. У перші дні вторгнення, говорить, звільнилося 5 людей через бажання піти на фронт. Колектив підтримав рішення перекваліфікуватися та шити тактичний одяг і спорядження для військових. Ми зібралися і поїхали, це вже там, я не пам'ятаю, 26-28 числа, до військових і з питаннями, що треба. Тобто, вони сказали, що треба, але ж ми це не бачили, не розуміли. І нам повиносили одяг, і ми почали там на капоті машини знімати мірки і шити те, що вони просили. Техніку виробництва освоїли, та не вистачало матеріалу, каже жінка. Мої помічники зробили пост у Фейсбуці, що ось ми шиєм, приносьте тканинку. Але люди це сприйняли по-інакшому, вони почали приходити такі, а ви тут шиєте, дайте нам нашити. Тобто їх просто сотнями в день йшло, тобто людей от масово. І це ми все робили, це на базі меблевого виробництва. Меблі, станки, все потрохи, кожного дня майже десь отак розширювалось. Тоді знайшлися і помічники. Приходили дівчата, вчителі, тобто допомагали. Дівчат ставало більше, хто приїжджав навіть своїми машинками. Так ми на той момент з трьох швачок, які працювали як на меблях, доросли до 25. Плюс, чого обростали швеї, дуже багато у нас працювало переселенців, які, я також хотіла їм допомогти. Говорить, масштабне шиття почалося з розвантажувальних жилетів. Далі шили сумки для скидання магазинів, тактичні баули, спальники для військових та дитячі, які відправляли в Миколаїв. Тепер, крім всього цього, шиють тактичний одяг. Зараз ми дошиваємо госзамовлення штани, потихеньку ми шиємо спальники, спальні мішки, і вже нас волонтери почали робити нам замовлення на осінній зимовий одяг. Розробкою виробів займається Ірина Рибак. Вона на початку повномасштабного вторгнення переїхала в Кропивницький з Харкова, де працювала конструкторкою одягу. На даний час ми ось розробляємо флісові куртки, тому що військові нас просять, щоб ми їм відшивали флісовки. І для чого? Тому що вони вдівають флісовку під низ на більйо, а потім зверху вдівають навіть ту же вітронепроникну курточку, і воно вже в них якби два в одному служить. Похолодало чи потеплішало, вони там розділися чи вділися, і вже в них дві курточки є. Зробимо тобі втачку сюди. Ось. Щоб не було, не висвічувалося, це блиск. І виходить, тут ми будемо з'єднувати фліс капішона і онліхіт. Технологиня розповідає, інколи доводиться шити нестандартні замовлення. Ми шили флісову кофту, який розмір був 70, обхват груди 70, талія 1,61 м, що нам навіть сантиметра не хватило виміряти. Сьогодні мене волонтери попрохали пошити одяг на більше, ніж 2 метри людина. Тобто, це і довгі рукава, і штани, і все інше. Тобто, армія таких людей не забезпечує. Тобто, або якісь дуже маленькі. Тобто, саме маленька форма, яку ми шили, там, позивний кіндер, людина 42 розмір. Тобто, набагато менше, там, півтора рази, ніж ви. Тобто, призвали людину такого. Знову ж таки, волонтери звертаються. Немає форми, тобто, і... Зробіть, будь ласка.
Замовлення надходять і від жінок-військовослужбовців. Жінки зараз, для чого вони не хочуть купляти мужську одежу? Тому що, допустим, той же ж 50-й розмір, там, чи 48-й, чи 46-й, вона більш свободніша. А дівчата наші хочуть виглядати як дівчата. До нас оце звертаються дівчата, і ми їм відшиваємо от по їхній фігурі. Тоді вони такі раді, щасливі, що хочеться, щоб і брюки ці сиділи, а не з чужого плеча були зняті. Хочеться та же курточка, щоб вона була більш... Ну, жіноче. Да, фасон ми залишаємо той же самий, як і у чоловіків. Но тільки що вводимо ці всі ці технології по конструюванню іменно жіночі. Ось якраз і чим відрізняється жіночий одяг від чоловічого, то що все-таки у жінки присутні форми, покрутись, будь ласочка. І не одні чоловічі штани так гарно не сядуть, тобто і не дадуть нам такого комфорту, тобто як воно відразу шиється на жінку. Дякую. Це то, що ми ось наступило, що бумага. Це у нас хто? Штани. Так. Да. Це тут одна штанина. Я можу вам назвати кількість фур переробленого матеріалу. Ну, це досить багато, тобто я не знаю. Ну, наприклад, за зиму фури 3 синтафону, тобто утеплювача ми перероблюємо. Якщо курток, наприклад, то, мабуть, одиниць там, від 200 до 300 за місяць. А в минулому році, коли там такі цифри масштабні були, то ми навіть прохали деякі фабрики, щоб вони нам допомагали. Від нас досить багато просили спальних мішків. Доходило до 1500 за місяць. Порахувала, на виробництво тактичного спорядження за півтора роки витратила понад 1 мільйон гривень. Я виключно допомагала від себе. Я не збирала ні разу ніякі коштів, донатів. Та те, що ми шили, ми продавали, але продавали по ціні тканини, і те, де там ми могли, то більше я там заробила. Я просто від себе дарувала. З німцями ми співпрацювали, там вони за рік десь розмістили у нас близько 10 000 євро замовлення. Знову ж таки, я купила тканину, вони це фіксували, всі чеки, ми їм безкоштовно просто шили. Тобто ті там світло, оренда, зарплата дівчат, це компенсувала від себе я. Я вважала, що таким чином я допомагаю, тобто те, що я можу. Зараз розмірковую над технологією зимових кофт для військових, а після війни мріє відродити улюблену справу. Да, я досить сильно хочу, щоб закінчили війна і повернутися знову ж до меблів, і щоб ті хлопці, які з нами працювали, також всі повернулися живими. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький. Це з цього кофти буде? Я нещодавно їздила в Хмельницький, і от такі основні закупки тканин я стараюсь робити сама. Досить багато в інтернеті, просто що картинка одна, і ти якість не можеш. І можете пощупати, воно просто як покривало, така товста просто. І це буде досить такі теплі кофти. Оце ми з нею шили тоді 70-го розміру, вона така вийшла, взагалі, як мішка. Yes. Нехай воно не буде там сильно великої багато кількості, але якісь там одиниць 20 таких теплих кофт, і вони підуть якраз нашим пупсикам, так? Mm-hmm. Ми на них пупсики кажемо.